Здається в оренду приміщення адміністративного призначення в центрі міста. Складається з трьох кабінетів на першому поверсі загальною площею 54 квадратні метри. Вікна виходять на червону лінію вулиці Воскресенської. Зручне для офісу, нотаріальної контори тощо. Телефонуйте 095-291-62-23. Підприємство «Дніпровагонрембуд» запрошує на постійну роботу електрогазозварників, газорізальників, малярів, слюсарів-ремонтників, слюсарів-електриків, електромонтерів, токарів та інших спеціалістів. Повний соцпакет. Телефонуйте 066-376-4064. ДТС «Інтернет Дніпра». Кабелі, 100% оптоволокно. Проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу. Безкоштовні Wi-Fi-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС «Інтернет нашого міста».